тут травма стопы, и пальцы все забинтованы, потому что травмированы пальцы, размаженные все ткани стопы, и мягкие ткани, и кости. В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують пораненого 40-річного військового з позивним «Банщик». Чоловік розповідає, жив у Києві та працював адміністратором. На другий день повномасштабного вторгнення РФ відвів родину у бомбосховище, а сам пішов до військкомату. Декілька місяців був у ТРО, потім в спецпідрозділах. З квітня 2023 року воює в лавах ЗСУ. Каже, поранення отримав на Донеччині від влучання російського дрона «Камікадзе». Тоді, коли прилетів, прилетів спочатку один, я вийшов перевірити, чи далеко ворог чи ні, тому що вони були метрів десь 70-50 від нас вже. І зразу другий приліт. Військові, які були з ним на позиції, продовжували вести бій. Тому першу домедичну допомогу надав собі сам. Наклав турнікет, перев'язав поранені ноги та 18 годин чекав на евакуацію, розповідає боєць. Сама евакуація теж дуже важко проходила. Мене частина, друзі виносили, коли тягнули, коли несли, хто як міг, коли повз. От, поки до транспорту, дістались до місця, де можна безпечно пересісти транспорт. З мінно-вибуховим пораненням бійця евакуювали до однієї з лікарень Дніпропетровщини. Це найчастіший тип травм серед військових, каже завідувач травматологічного відділення Юрій. Почали обстежувати, понаходили ті самі обмороження і черепно-мозкову травму. У нього розтрощені кістки стопи. Якщо і буде йти мова про операцію, то це про ампутацію. Лікар каже, у пораненого в нозі залишилися дрібні уламки російського дрона. Травма у нього тяжка, у нього багато поранень. Наслідки будуть назавжди. Ця ступня буде, вона постраждала і вона повністю не відновиться. Самостійно ходити боєць зможе за декілька днів, каже лікар. Проте поранена стопа загоюватиметься декілька місяців. Сам боєць каже, після одужання планує повернутися на фронт. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.